Є знижки на лактацит 25% в аптеках «Подорожник», «БАМ» та «Ощад». Шкварчить, пахне, ароматизує все повітря на кухні. Друзі, якщо у вас гарні протяги у домі, то воно піде до сусідів, а сусіди що, навіть якщо ви не спілкуєтеся з ними і вони вас не люблять, вони вас просто візьмуть і полюблять. Ну, хоча б за те, що пахне у вас гарно. Шакшукою. Сьогодні готуємо шакшуку, друзі. Вона перекладається як все змішати. А змішати що треба? А дайте одразу ті компоненти, які мають бути в класичному варіанті шакшуки на вашій кухні. Отже, вам потрібно, безумовно, яйця курячі, помідори черрі, цибуля, часник, перець болгарський, оливкова олія, аджика, запечена цибуля, петрушка, спеції і сіль. Ну, власне, прянощі. Секрет цієї страви з близького сходу у пікантному томатно-овочевому соусі. Він обов'язково буде. Але перед тим я скажу, що партнер показу – торговельна марка «Королівський смак». Якість королівська, а ціна народна. Перець і цибулька вже починали першими смажитися. Далі, друзі, я сюди додаю помідорів. Томати. Томати можуть бути будь-які. Хтось шкірку прибирає звідти з помідорків, якщо вони великі. Якщо це томатики, отакі черрі, хай будуть зі шкіркою. Це не страшно, тому що у нас і перець той самий зі шкіркою, і помідорки також будуть зі шкіркою. Сюди трошечки чесничку можна додати. Чесник можна порізати, а можна вже на цьому етапі, коли вже ми на середині приготування страви, додати один зубчик. Тільки чесноку стільки додавайте, щоб він не формував смак страви. Пам'ятайте яскраво виражений смак і аромат чесника, а лише фльорчик чесниковий. А чесник у нас що? Завжди нас збуджує. Збуджує апетит. Навіть якщо ви не поїли. Друзі, навіть якщо ви поїли, у нас суміш травичок. Далі, фантазуйте. Можуть бути, до речі, якийсь хмельні сунелі з грузинським акцентом готував. І знаєте, як гарно вийшло? Трошки коріандру. Так, це у нас... О, тут і коріандр, і куркума. Трошечки духмяного перцю. Так, друзі, трошечки сухої паприки. Сіль поки що я начіпаю. Ось так от. Все гарно помішали. Ну, а далі, друзі, на цьому етапі завжди в своїй пікантності, аджика саме створить неймовірний контраст і з ніжною яєчнею. Так от, друзі, і це все стане головним секретом шакшуки. Саме так. А томати у її складі прекрасно доповнять решту овочів, які ми додаємо. О, все. Та гарна, класна пропорція. Тут ми все перемішуємо. Відзначу, що у мене смажиться все на середньому вогні. Воно не має тушкуватися повільно. Воно має і смажитися, і одночасно тушкуватися. Зайва волога випаровується. А чим більше воно випаровується, тим тим концентрованіше буде смак. Дякую, колега. А чесничком так вже пахне. Пішло, так? І отут, друзі, робимо ямки. Класно. Ямочки. Ямочки, отакі отвори. У нас буде для такої поверхні класичний варіант 3 яйця. І розбиваємо таким чином яйця, друзі, щоб у нас жовток... Глиці-ялиці. Жовток у нас був цілим. Бо це і естетично зовні має бути так. Ну і на смак, коли жовток напівготовий, ви його берете скибочкою якоїсь грінки і починаєте лозити по поверхні, а потім гамати. Це все попереду. Зараз, друзі, вогонь у нас правильний. Зараз, секундочку, до історії перейдемо. Тут, на цьому етапі беру зелень. Правильний ніж. Зелень, петрушка, кріп. Хочете? Трошечки кінзи. І воно буде все гарно. І, звісно, що зелена цибуля. Зелена цибуля. Єдине, що я вам скажу, друзі, зараз я вам покажу, як воно гарно вам зробить картинку і точно вас заохотить сьогодні приготувати шакшуку. Крупно можете різати, не дрібно, щоб відчувалася і зелень, і цибулька. А ну, Олешка, покажи, диви. О, оце файно. Оце файно. Зелень не має тушкуватися, зелень має відчуватися на смак і трошечки хрумкотіти. І тут трошечки посоліть зверху. Ви знаєте, що я справжню, ну дуже круту шакшуку їв колись в Тель-Авіві, в Ізраїлі.
Ще 11 років тому, думаю, ну, ліпше приготувати страву з яйцями на пательні, ну, вже неможливо придумати. А виявляється, історія Шакшуки. Насправді, яка? Шакшуки і батьківщина Шакшуки. Туніс. Її придумали в середині 16 століття, після того, як помідори вперше привезли на ці землі іспанські конкістадори після подорожей Колумба. І з тих пір рецепт поширився по всьому світові, і кожна країна має свої варіації. От, приміром, в Ізраїлі шакшуку давно вважають національною стравою і додають сир або шпінат. А от в Іспанії страву готують виключно з гострими ковбасками, в Туреччині з баклажанами, а у Греції варіант. З маслинами, а у США з чіпсами і беконом. Зараз ковтну слину, тож варіації, як ви бачите, безліч. Ну і наша шакшука, уже такі аромати готова. Зараз випромінює, видає. Перед тим, як вимикати, накриваєте кришкою, для того, щоб ледь-ледь схопився жовток, банань рідким і залишався. Потім, друзі, я вам просто показую правило, в ніякому разі не перекладайте на тарелю. Боже, збав! От чому готували, з того і їмо. Відставляємо пательню, беремо грінки, гарні, підсмажені. Беремо ось так от, бачите? Ось так от, їлозимо, гарно, набираємо, воно просто гаряче, вам показую, і їмо. Спробуйте, не пошкодуйте, до столу.